З одного боку, політичні сили деякі політичні сили зацікавлені в тому, щоб радикалізувати і показувати, акумулювати своїх прихильників, показувати якусь свою так звану ефективність. Це одна частина. Інша частина – це те, що немає системного відпору і немає саме важливе того, що превентивних дій. Тому що насправді, дійсно, ну, частіше за все, про те, що такі акції організовуються, знають всі наперед. І канали знають, і правоохоронці знають. І важливо було б, щоб системно цього не допускати. Це важливо. А в який спосіб? Як це предусмотрюється? Ну, по-перше, це притягнення до відповідальності тих випадків, які вже були. Тобто, извините, всі знають, що 112 канал був та обстріляє з гранатомета, але ніхто не приймає ніяких мір. Мова не говорить про те, що всі знають, але те, що повинні працювати правоохоронці на упередження, з одного боку, наказуючи тих, хто вже таке робив, для того, щоб люди розуміли, що якщо ти йдеш проти журналістів виступати, або особисто проти якогось конкретного журналіста, або проти того чи іншого засобу масової інформації, то відповідальність невідворотна. Це одна частина. Інша частина, ну, вже неодноразово у нас були такі ситуації, коли захоплюють ті чи інші телеканали, і правоохоронці належним чином не захищають. Це ці дві речі, які повинні постійно відбуватися. І це значення стосується і сьогоднішньої влади, і попередньої. Тому що насправді отакі речі по, скажімо так, доганянню і перешкоджанню роботи журналістів, вони почалися не сьогодні.